Друзі, Тернопільському обласному центру народної творчості 80. Про діяльність цієї організації поговоримо прямо зараз. Ти що, хвилюєшся? Так. Ми спілкуватимемося з директором, з паном Володимиром Сушко. Спілкуватимемося з того приводу, що і дата гарна, і подія, в принципі, також викликає чималий інтерес. Володимире, доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас у студію. 80 років. Ого-го. Велетенська велика дата. Ну, бачите, одні кажуть, що 80, якщо брати по людському віку, то це дуже велика дата. Так, погоджуюся. Але, мабуть, в історії це краплинка. Проте, ну, судять не за роками, а певно за тою, так, за тою роботою, за тими досягненнями, що відбувалося. Ну і ми знаємо, що основою державотворення це є культура. Культура це є практично все, ідентифікація нашої нації в світі. Нас дуже добре знають, нас поважають за нашу культуру. Країни дуже полюбляють наше мистецтво, наші колективи. Тому все йде від культури, від нас. А Центр народної творчості – це є такий острівець, скажімо, який збирає до себе, гуртує майстрів, гуртує митців, збирає під своє крило і, скажімо так, розвиває різні напрямки мистецькі, і хореографію, і театр, і музичний, вокальний. У нас дуже розвинуте вокальне мистецтво. Дуже багато хорових колективів, солістів, так, ансамблів. Ну, це є, скажімо, візитівка нашої держави, тому що визнано на рівні світу, що українська мова одна з самих мелодійних і самих прекрасних. Недаремно Солов'їна, насправді. Так, Солов'їна. Для тих людей, хто, можливо, не знає або, може, не до кінця знає, Центр творчості – це та установа, яка долучається до багатьох заходів, як в Тернополі, так і в області. Так? Я не помиляюся, якщо скажу так? Так, ви правильно говорите. Близько 90% мистецьких заходів і заходів, які відбуваються в рамках святкування державних таких свят, це все відбувається за організації, сприяння. За підтримки, сприяння Центру народної творчості. В нашій установі працюють фахівці різних напрямків. Я вже називав оці мистецькі спрямування. Це є вокальні, музичні і так далі. Тобто ці фахівці є досить високого професійного рівня, вони всі мають вищу освіту і дуже багато років мають практичного такого досвіду. Так, в мене працюють люди не, скажімо так, ті, котрі пишуть. Це є митці, ті, котрі, які мають ще й свої колективи. Тобто це люди практики. І я щиро вдячний їм за те, що вони турбуються, тому що я працюю на цій посаді 15 років, а є люди, які в мене працюють і понад 30 років в установі. Зокрема, хочу згадати нашого такого дуже постаршого працівника, це Богдана Синенька, вона збирач фольклору. За її такої скрупульозної, скажімо, праці видано казки Тернового поля, два вже таких томи. І дуже багато речей таких, які, скажімо, ідентифікують нашу область. Саме у фольклорі, в традиціях дуже багато таких книжечок ми вже повидавали. Ну і саме заходи, які проводимо. Ну, пісня, співи, танці, але традиції і обряди, які побутують в нас на Тернопільщині, а Тернопільщина дуже багата, тому що в нас різноманітна. Так, в нас поєднано і Волинь, і Поділля, і Поділля, і Галичина. Так, тобто, ну, дуже різнобарв'я. Одним з таких заходів, який ідентифікує нашу область і є, скажімо, такою також візитівкою, це є фестиваль «Тернопільські обереги». Йому вже понад 40 років. Починався він з звичайного фестивалю ремесел. От, але потім переріс і фольклору, і хореографії. Ну, дуже цікавий фестиваль тим, що ми збираємо
фольклорні колективи, хореографічні, вокальні, народні музики, які десь на своєму рівні, на своїй регіональній такій приналежності демонструють саме побутовий танець, пісню, музику в тому регіоні, звідки вони походять. Підкреслюючи ваші слова, цьогоріч на фестивалі, про який ви зараз говорите, Тернопільські обереги, я був вражений, бо мав можливість побачити шоу-балет Руслана, який на Євробаченні. Це шоу-балет «Життя» Ірини Мазур, який був на Євробаченні в 2004-му, якщо не помиляюся. Коли Руслана здобула перемогу. Так. Я був вражений, думаю, вау, клас. Це тобі запам'яталося. Зрештою, за 80 років це такий величезний об'єм історичних різноманітних подій в житті цієї організації. Чим особливо пишаєтеся? Що варто згадати з таких заслуг і досягнень за ці 80 років, зокрема за 15 років вашої дирекції? Ну, найперше, за 80 років, якщо брати, це розвиток нашої культури Тернопільщини, фестивального такого простору. Було започатковано творчий звіт Тернопільської області кожного району. Uh-huh. Кожен район представляв своє мистецтво на великій сцені. Це можливість тим, хто не мав де показати своє мистецтво, так, приїхати так. І в тому такому осередку. Ну і, звичайно, це представлення району. Проявити себе. Так. От, тобто це для пересічного громадянина було дуже цікаво, і для аматорів це дуже потрібно, тому uh-huh. що поїхати на... В себе вдома, коли ми виступаємо, це одне. Так. А от коли ми приїжджаємо на велику сцену... Це завжди подія. Це така подія. Люди згадують це, і це дуже приємно. Ну, а щодо наших здобутків, це ріст кадрових питань, тому що ми займаємося методичними розробками, займаємося наданням кваліфікаційної допомоги по районах. І саме цією допомогою ми десь піднімаємо упущені питання в галузі культури, десь надаємо більшого розвитку, сприяємо цьому. Це відчутно по кількох напрямках було, які вже десь так трошечки занепадали. От. І дуже приємно те, що в нас з'явилося багато цікавих колективів. Сьогодні у нас 323 колективи, які є, які мають звання народний зразковий. Це певний рівень, де члени комісії, які представляють Центр народної творчості, визначають рівень цих колективів, і вони демонструють серйозний рівень. Ця комісія, я так розумію, їздить по всій Тернопільській області перевіряє, там є певні критерії. Ми не так перевіряємо, ми швидше спрямовуємо. Ми більше хочемо... Перевірка – це дуже таке, знаєте, питання. Вона косюча. Ми його так думаємо, ми все кажемо, що перевірка – це є приниження. А ми навпаки, ми хочемо рекомендувати і допомогти. Ви знаєте, дуже багато є проєктів, які і на телебаченні відбуваються, і фольк-мюзик відбувалася така програма, наші колективи брали участь, не соромно було. Вона досі існує, насправді. Не соромно представити і побачити свій колектив на телебаченні, це є дуже велике. Наші колективи брали участь. При Центрі народної творчості є декілька колективів, це ансамбль бандуристів, це є ансамбль народної музики «Оберіг». Був у нас дуже хороший колектив, але хлопці поїхали за кордон. Це гурт «Отава», він досить частий гість був і в нас тут на телебаченні у вас. Зараз вони там своє мистецтво представляють. Є дуже багато колективів, про які можна поговорити. Це години ми можемо. Ну і ми цим пишаємося, тому що ми втримали на плаву ці колективи, ми допомогли їм десь свої родзинки показати. І фестивальний рух – це також найбільше наше таке, скажімо, досягнення, тому що за цей період практично кожен район нашої області має свій фестиваль, свій захід, його візитівку. Ми добре знаємо Братину,
на Шумщині. Борщівська вишиванка, тернопільські обереги, княжі забави в Теребовлі, чорткові, червона калина, дивоцвіт. Ну, так можна про кожен район говорити. Абсолютно точно, так, зачепити всі. Кременець – це також безподобний фестиваль, який є поєднаний, туди польські колективи приїжджають, це є духовної пісні, хорової пісні. Тобто є маса таких фестивалів, де проявляють себе молодь і себе проявляє той аматор, який десь після важкої праці так приходить і має можливість вивільнити, так, вивільнити свій вивільнити творчий потенціал. Насправді 80 років – це можливість підбити підсумки, зробити висновки і також собі пропланувати якісь певні амбітні так, плани на майбутнє. І подякувати, тим, плани. І подякувати тим людям, які також є, долучалися. Звичайно, що ми аналізуємо свою працю, аналізуємо всі ті події, які в нас відбуваються. Ну і стараємося йти в ногу з часом, тому що ну, не може все залишатися на тому рівні, якому. Але основною ідеєю і основним завданням Центру народної творчості є це збереження нематеріальної культурної спадщини області, збереження традицій, обрядів. Це все те, що я вказав на самому початку, яке ідентифікує нашу націю України. Ну, а щодо нових спрямувань, звичайно, що ми зараз започатковуємо ряд заходів, які плануємо на наступний рік вже попробувати. Це залученням цифрової техніки, онлайн-трансляцій, вебінарів різних, семінарів, творчих практик різних. Тобто ми плануємо глядача вже на відстані. Йти в ногу з часом так, і дивувати новими технологічними процесами. Ми для цього і певну техніку закупили зараз, дякуючи нашій владі. Отже, і я думаю, що Центр народної творчості – це саме та одиниця, котра ну, не тільки повинна існувати, а повинна залишитися тим осередком в області. Тому що зараз під час реалізації реформ в державі це є дуже важливий. Це є важлива одиниця, котра ну, збереже. Бо тому що в погляді оцих подій, які відбуваються, не завжди влада може десь помітити, десь щось може якесь певне відхилення бути. А ми самовіддані до цієї праці, ми це любимо. От я щиро хочу подякувати всім аматорам, всім нашим артистам в області, всім колективам і керівникам колективів за те, що долучаєтеся до наших заходів, приїжджайте. Ми цінуємо вас, вашу роботу, ваших людей. Ну і від себе особисто дякую всім людям, котрі приходять на репетиції, котрі після важкого робочого дня ще мають сили, знаходять здоров'я, час, знаходять так час і приходять. Ну і хочу подякувати своїм працівникам, які підтримують мене, які працюють в цьому напрямку, ну і тим, котрі в нас працювали за 80 років в Центрі народної творчості. Ті, котрі за кордоном, також вам щирі вітання. Ми на вас також чекаємо, за вами скучаємо дуже, ви нам також потрібні і ваше мистецтво. От, дякуємо за те, що внесли оцю краплину своєї мистецької душі в розвиток тернопільської культури і України. Це чудово. І на сам кінець, коли концерт, де відбуватиметься, 20, ну зрозуміло, що так, це буде. 23 грудня в Театрі актора і ляльки відбудеться урочиста академія з нагоди 80-річчя Центру народної творчості. Я дуже буду втішений, коли на нашому заході побачу ті обличчя, котрі працювали, котрі ветерани наші, котрі прийдуть, ну, потішитися за ту працю, за ту роботу, яку, ну, і вас запрошую за це. Ми прийдемо обов'язково. Ми напросимося і ми прийдемо. Я дякую. Вже запрошую. Спасибі вам, дякую, в свою чергу, дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Ну, і, звичайно, ще раз вас вітаємо з такою почесною датою. Нехай 80-річчя центру, обласного центру творчості, це буде тільки такий
ще один етап у розвитку, нехай тільки розвивається. Нагадаємо нашим телеглядачам, що розмову ми мали саме з директором цього центру Володимиром Сушком. Друзі, файний ранок триває, файний ранок продовжує своє мовлення. 12 грудня, четвер, ми їдемо далі.